Юрій Кудрявцев, прийомний батько Аміни Менго, який разом із дружиною спалив мертве тіло доньки, а рештки викинув у водойму, найближчі два місяці проведе під домашнім арештом. Таке рішення 26 липня ухвалив криворізький суддя Василь Сидорак. Нагадаємо, про загадкове зникнення дитини Кудрявцеви сповістили поліцію 3 червня. А вже за кілька днів її рештки витягнули з дна місцевого кар'єра. Для ще однієї учасниці гучного злочину, названої матері Тетяни Кудрявцевої, також найближчим часом мають обрати запобіжний захід. За наругу над тілом і дачу неправдивих свідчень обом Кудрявцевим загрожує до 7 років тюрми. Слідчі вимагали для підозрюваних найбільш суровий запобіжний захід – тримання під вартою. Втім, суд першої інстанції сторону державного обвинувачення не почув. Подавала клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Судом прийнято рішення про обрання відносно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. У нас є 5 днів для подачі апеляції. Будемо готувати, будемо подавати.